вечір, мої любі діточки! Ось ми знову разом з вами. Привіт, друзі! Здоровенькі були, малята? Мур-мяу! Даринко, а ти нам сьогодні обіцяла розповісти про твістінг. Що воно таке? Твістінг – це і просто, і складно одночасно. Твістінг – це кумедно і весело. Це найвеселіше хобі, яким можна займатися у будь-якому поверненні. То що це таке? Напевно, всім вам знайомі фігури із довгих різнокольорових кульок, від яких діти у повному захваті. А дорослі просто ніяк не можуть зрозуміти, як можна з простої кульки ковбаски скрутити, песика, зайчика чи навіть жабку. Ось це скручування і є моделювання із повітряних куль і називається твістінг. Ми ось саме вчора цим займалися. Ось ця чарівна квіточка, яку ми зробили з кульок, оце саме і є твістінг. Мені сподобалась квіточка, її можна подарувати комусь навіть, а? Але ж твістінгом займалися вже давно-давно, багато тисяч років тому. Наприклад, древні єгиптяни брали кишки різних тварин і скручували їх. Спочатку надували, потім скручували, і в них виходили теж такі фігурки, наче в нас квіточка, або якусь там собачку, чи тигра, чи лева можна навіть зробити, уявляєте? Так, дійсно. А потім чомусь забули, як це робиться, і пригадали, аж коли з'явилася гума. Тоді зробили гумові кульки, і тепер з гумових кульок можна зробити що завгодно. Правильно, а до початку 20-го століття кулі для твістінгу мали тільки круглу форму. Перша куля, що має форму цигарки, з'явилася в штаті Огайо в 1912 році. Але до загального захоплення цим найцікавішим заняттям було ще дуже далеко. І тільки в 1938 році на одному із з'їздів фокусників був виконаний номер із скручуванням куль. Номер так сподобався глядачам, що після представлення всі бажаючі могли навчитися так само скручувати кулі, як це робив фокусник. Але особливу популярність твістінг придбав тільки наприкінці 20-го століття. Існують цілі організації і спільноти твістінгу. У 1998 році в Німеччині навіть відбулася конференція твістінгу, на яку були запрошені найкращі умільці скручування куль. Існує так само і твістер, тобто дизайнери, які займаються тим, що з кульок скручують всілякі сукні та костюми, які за красою абсолютно нічим не поступаються одягу із тканини. Ух ти! А ви, до речі, знаєте, що твістінг – це моє також улюблене заняття. Нічого собі! Я теж люблю інколи покрутити такі кульки, зробити з них різні фігурки, квіточки. До речі, а ви знаєте, що треба робити, щоб кульки не лускали? А? Що? Розкажи, поділися нам з малятками. Треба дуже ретельно підходити до цього заняття. Треба кульку надути, але потім ще трішки спустити повітря, щоб вона була не дуже перекачаною, тому що нам вже треба буде її крутити. І якщо вона буде перекачаною, ми будемо крутити, крутити, а вона буде лускатись і лускатись, а ми будемо лякатися. Так, точно будемо лякатися, бо я боюся, коли кулька лопає. Нам треба спочатку продумати, скільки ж раз ми будемо її перекручувати. І чим більше перекручень у нас буде, тим менше повітря треба в неї закачувати. Так, а ще, до речі, твістінг – це дуже корисно. По-перше, таке заняття чудово розвиває моторику наших пальців. По-друге, ви навчитеся фантазувати. А по-третє, будь-яка дрібномоторна робота дуже позитивно впливає на психіку людини. До того ж, дивлячись на створену своїми руками барвисту іграшку, так і хочеться посміхнутися. То що, я пропоную нагадати нашим маляткам цю техніку і виконати ще щось цікавеньке. А ти, кицику, мені допоможеш? Ну, звичайно, звичайно, допоможу. Отож, ми сьогодні пригадаємо, як ми вчора робили нашу чарівну квіточку із кульок. Ну, починай. Отож, щоб зробити нашу чарівну квіточку, так як ми вчора це робили, нам потрібно всього-навсього дві кульки. Одна рожева або на будь-який смак, яка вам подобається. Може бути червона, може бути оранжева навіть. А друга кулька для того, щоб зробити до цієї квіточки стебло, тобто зелена. І всього нам потрібно дві кульки.
я скрутила ось такі пелюсточки цієї квіточки нашої. Кицик мені допоміг зробити стебло до нашої квіточки. І при правильному скручуванні ось в результаті вийде ось така чарівна квіточка. І нагадаю ще, що саме скручування кульок називається твістінгом. А я ще знаю танок такий. Твіст, правильно? Правильно, є таке дійсно. Як в нас все гарно вийшло. І малятам, думаю, що сподобалось. Дійсно сподобалось. І ти навчишся цьому. І малятка наші обов'язково такій техніці навчаться. При бажанні. Та зараз я пропоную і мультик нашим маляткам переглянути. Дивимося мультик. Ура, ура. Дивимось мультик. Мяу. Yeah.
Я так люблю ці мультики. І я теж дуже обожнюю мультики. Ну що, ми сьогодні навчилися займатися твістінгом, правильно? Звичайно, навчилися. Але, я думаю, і малятка навчилися. Але вже час пізній, і хочеться спадки лягати. Ти правий, Кицику. Тож, мої любі, вкладайтеся у ліжечка, набирайтеся нових сил і чекайте нас завтра. А й ми бажаємо вам найказковіших снів. Бувайте, малята! Добраніч, добраніч, хлопчики та дівчатка, солодких, присолодких снів. Спи, маленькі карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!